Білорусію тепер можна потрапити, не виїжджаючи за межі Дніпра. Достатньо лише прийти до виставкової зали Національної спілки художників України у Дніпрі, де наразі експонується виставка дніпровського художника Михайла Кублика. Це четверта експозиція художника, присвячена Грузії. Загалом 55 картин, 15 із них – нові. Сьогодні автор розказує, із чого розпочалася грузинська серія робіт тоді, у 2016-му. Мені закономірна случайність, це жінка у кожного чоловіка, була наполовину армянкою, наполовину грузинкою. Моя дружина була напіввірменкою, напівгрузинкою. Батько – чистокровний вірменин, мати – грузинка. І діти мої несуть кров двох видатних кавказьких народів. У результаті я зібрався з силами і у 2016 році виїхав до Грузії. І попросив водія маршрутки, щоб мене привезли у Сванетію, саме до художника. І ви знаєте, все склалося дуже вдало. Мене привезли прямо до грузинського художника Арсіла. Він місцевий художник. Це чудова грузинська родина, дуже добра. Вони мене дуже тепло прийняли. Я провів у них місяць, зібрав 30 етюдів та повернувся в Україну. Художник розповідає, 8 років у його майстерні лежали великі полотна, де яких не було теми. Разом із черговою подорожжю до Грузії у 2018-му народилися і образи для нової експозиції. Свіжі полотна присвячені єдиному в Європі поселенню, де живуть люди на висоті 3500 метрів над рівнем моря. Ця місцина має назву Ужгурі. Ужгурі мене вразило. Якщо в Сванетії башти одна-дві стоять, то в Ужгурі вони не наче гори або скелі. Вони не мають оборонних функцій – це символ роду. На виставку завітали студенти другого курсу Дніпровського державного коледжу будівельних технологій і архітектури – майбутні архітектори. Ми не випадково на цій виставці, тому що в предметі культурології зустрічається аналіз художніх творів. І ось сьогодні ми спробуємо відшукати серед творів Кублика ту картину, той пейзаж, той портрет, який зацікавив і який несе для кожного з цих студентів якусь світлу ідею. Вони вчаться тому, як виразити свою думку в об'ємі архітектурної споруди, у картині живописній, у предметі декоративного мистецтва. Слухаючи музику, як це виразити в музиці. Це збагачення духовності людини кожної і молодої людини особливо. Ми тільки недавно сюди прийшли, та вже можна сказати, що тут дуже багато різних гарних картин, в яких в кожній картині є свій смисл, якісь свої нотки. Кожен може знайти в ній щось своє. І враження досить вражаюче, чесно кажучи. Дуже сподобались картини людей. Як я вважаю, то індивідуальність – це така річ, яка вона не існує фактично. Ти просто береш по частині з яких різних образів людей. І тому, якщо ти дивишся на різні картини, якщо ти дуже багато вивчаєш різні образи мистецтва, різні витвори мистецтва різних дуже відомих художників, ти дивишся то там, наприклад, як якось цікавий штрих покладено, то інше. І ти вже в своїй творчості, там, де ти будеш малювати, ти в ній будеш застосовувати це. А якщо ти дуже будеш бачити дуже багато картин, дуже багато цікавого, і ти зможеш багато чого зробити. Дуже багато варіантів для розвитку свого мистецтва. А ось одна з кімнат майстерні Михайла Кублика. Тут художник показує нам фотографії, зроблені під час його подорожі до Грузії. Згадує привітність місцевих мешканців та захоплюючі краєвиди. Показує також етюди, які писав ще у Грузії. Михайло розповідає, приходить сюди кожного дня. Працює по 4-5 годин на добу. Рами та підрамники виготовляє сам, тут у майстерні. Народження картини розпочинається з композиційного малюнка, а вже потім малюнок заповнюється кольором. Михайло Кублик ділиться. У кожній картині передає своє бачення світу. Наголошує, художник цінний своїми роботами, тому писати картини треба сьогодні, не відкладаючи на завтра. Наразі у майстерні художника назбиралося картин стільки, що вистачить відкрити одразу 10 художніх виставок у різних виставкових залах з 10 різних тематик. Тож завітайте і ви до виставкової зали Національної спілки художників України у Дніпрі та насолодіться виставкою Михайла Кублика. Вже у травні художник планує відвести ці полотна до Грузії та показати їх на просторах, які надихнули дніпровського художника на створення експозиції. А також, звісно, зібрати матеріал для наступних виставок.